Вітаємо всіх вас, як зазвичай у цій порі, програма «Духовне джерело». І сьогодні з священнослужителем Мукачівського Миколаївського монастиря отцем Тихоном ми будемо намагатися дати відповіді на ті питання, які за останній час надійшли на адресу нашої передачі, які ви просили озвучити ці питання і в усному вашому проханні. Тож, будь ласка, долучайтеся до передачі і почуйте відповіді на ваші питання. Перше питання, отець Тихон, до вас. Де межа між толерантності у вірі і зраді своїй вірі? Як це розуміти? Частенько дійсно ми бачимо, що межі тих чи інших питань дуже хиткі. Як в конкретному питанні, як дати відповідь людині? Ну, питання воно не повне, я би сказав. Тому що поняття толерантності, якщо його взяти в такому чистому виді, як воно є, воно до віри дуже слабо примінимо. Тому саме питання, що таке толерантність, коли людина задає, якщо б вона конкретніше змогла описати якусь ситуацію, можна було б провести цю межу. І скажемо, терпимості віри. Де межа терпимості віри і зраді віри? Ну, знову терпимості. Що ми терпимо на самому ділі? Напевно, це питання відноситься до того толку, коли люди розбирають, яка різниця між вірами. Тобто, наприклад, людина належить до якоїсь конфесії, і вона вважає, чи ми живемо в такому багатоконфесіональному суспільстві, і в нас є якісь зв'язки міжконфесіональні. Тобто люди там женяться, люди ходять на хрестини один до одного, люди ще якусь мають таку форму спілкування. І тому як людям різних конфесій наладжувати ці відносини, які стосуються саме церковного життя. Іде ця межа, коли людині можна сходити в церкву іншої конфесії, чи участвувати в таїнствах іншої конфесії, чи, наприклад, приймати таїнства від іншої конфесії. І всі ці питання, вони регулюються конкретно по кожному випадку. Не можна провести якусь загальну таку черту і відділити, що це так або так. Тому, якщо є конкретний випадок, людина сумнівається, як їй поступити, яке прийняти рішення, завжди є священник або правлячий архієрей в єпархії, і ті питання дуже легко виясняються. Тому їх не треба узагальнювати, а просто по ділу вирішувати. І так, там все буде видно. Так, то виходить у нас питання з двома невідомими, і дати відповідь можна дійсно двозначно. Добре, порозуміли. Таке в нас питання. Мене роками турбують сни. Перелистую сонник, багато чого збувається з того, що снилося. В Святому Письмі в життях святих сни інколи мали вирішальну роль. Як зрозуміти, чи від Бога вони, чи ні? Думаю, що це дуже багатьох торкається це питання. І наші християни, ми чуємо, коли приходять люди, питають про ті чи інші свої сни, як на них реагувати. І ми з цього приводу вже давали коментарі і характеристики, що дійсно, як і попереднє питання, не може мати однозначної відповіді. І сни в основній своїй більшості часто якраз протилежна сила нашому спасінню намагається протидіяти нам навіть через сни. І дуже багато людей, керуючись ними, приходять до дуже нездорових напрямків. І тут потрібно нам, в першу чергу, прийти до того ж священника і розповісти. І вже священник має якусь можливість, має якусь досвідченість і дасть характеристики вашому сну і скаже, чого боятися, чого ні. Думаю, що отець Тихон мене чимось доповнить в цьому напрямку. Ну, насправді ще треба згадати Іоанна Лєсвичника, який казав про сни, що хто вірить снам, тут вовсі не іскусен. Тобто людина, яка хоче довіритися тому, що їй сниться, вона ніколи не зможе прийняти такого здравого рішення в своєму житті. Це дуже важливо. І з кожних правил є виключення. Як ми з вами знаємо, що виключення, вони тільки підтверджують саме правило. Тому за основу треба брати саме це розуміння. Сон, він дійсно не є чимось правдивим, не є чимось пророчим в нашому буденному житті. Якщо Бог хоче до людини звернутися через сон і якось їй щось донести, то це ніколи не пройде мимо нас. І це буває дуже рідко і дуже в таких окремих випадках. Дійсно, ми бачимо це в житті святих, це описано в Священному Писанні, але насправді це унікальні випадки. Тому, коли людина починає склонятися до толкування снів
там, кожного місяця, кожного тижня. Такі випадки були в людей тільки один раз в житті або два рази в житті, навіть у великих святих людей. А у нас це зводиться до якогось такого вже побутового рівня. Тому хто склоняється до таких толкувань, він робить дуже неправильно. Якщо буде щось таке дуже визначне, і ті сни, які були дійсно пророчими, дійсно таким божественним зверненням до людини, вони не лишали людину ніколи в покої. Людина не могла забути той сон. Він був настільки яскравий, як фараон, як ми знаємо, котрий шукав толкування тому сну. Тож був один сон, потім ще один. Про коров, про колоски, але ж він так його шукав, якесь роз'яснення. Йому ж багато чого снилося і до того, і після того. Тому той справжній сон, який є від Бога, він завжди якось так яскраво має запечатлитися в душі. А те, що нам сниться кожен день, і ми хочемо знайти якісь пророчества на тій почві, то така погана людська звичка. Так, і дуже велика частина людей, які потрапили в психіатричні лікарні, вони констатують явління ангелів, явління Богородиці, явління Спасителя Бога для них в їхньому житті. Причому дуже детально і частенько. Тому будьте уважні в цьому напрямку. В народі теж є дуже багато і благочестивих, і неблагочестивих підказок. Але більшість з них говорять, що не потрібно довіряти цим речам. Навіть в народному такому фольклорному напрямку, не тільки стосуючись вже вчення церковного. І тому ми теж вас в цьому плані зауважуємо. Третє питання наше. Як правильно поступати віруючим людям, коли Бог не дає їм дітей? Ну, це питання, напевно, вже не перший раз до нас потрапляє на передачу. І ми вже багато раз про це говорили, що, звичайно, що краще всього – це просити Бога помічі, щоб безпосередньо Його благословіння, Його дія привезла до того, щоб ваша сім'я поповнилася. І знаємо багатьох таких людей, які не спромоглися мати дітей, і маючи хороший потенціал, і взявши за основу добру пораду священника і добрих своїх друзів, всиновлювали дітей. Це дійсно потрібна річ. І навіть прислів'я є таке народне, що не будуй церкву, а пристрой сироту. Це давнє прислів'я, яке діє на території нашої батьківщини. І церква на це так дивиться. Інші ж засоби, які зараз масово використовуються людьми, за кошти собі через штучне запліднення, не дуже церквою одобрюється. І попрошу це Тихона трошки, може, поширеніше про це розповісти нашим слухачам. Так. Тому що насправді, як вже свідчать самі лікарі, при всіх таких вмішательствах ізвні, так виходить, що коли зачинають одну дитину, там паралельно з нею ще буває 5-6 дітей вбитих. Тобто, та дитина, вона приносить з собою ще декілька абортів. Таких маленьких, яких навіть не вважають абортами, але насправді соціальна концепція нашої церкви забороняє певні види. І там є подробно описано, які види штучного запліднення забороняються церквою. Чому так? Біда в чому? Люди не вміють, на жаль, змірятися з тим, що посилає їм Бог. Змиритися це не означає просто відмовитися від свого бажання мати дітей. Змиритися – це уміння прийняти і терпеливо почекати. Тому що в нас є такі приклади. І Іоаким, і Анна. І народили яку дитину? Саму Пресвяту Богородицю. Прожили дуже тяжке життя, бо в ізраїльському народі це вважалося особливим божественним покаранням людей, які мають тяжкі гріхи. Тому що чадородіє – це було саме важливе, бо мав прийти Спаситель в ізраїльському народі. І люди були праведними, не робили ніякого гріха і все життя терпіли. У нас зараз цього терпіння ніхто, на жаль, не хоче проявляти. І тому Господь не може навіть вознаградити людей за щось, ніхто не хоче потерпіти. Всі бігають, положать все своє життя для того, щоб добитися і переломити ті обставини, в які вони попали. Тому дуже важливо навчитися змірятися. Звичайно, людина має приймати якісь певні до того, може всиновлювати дітей, ще щось зробити. Але насправді дуже важливо відноситися до питання дітей безпристрасно. Тому що сім'я – це чоловік і жінка. Це двоє, які живуть воєдину. Благословляє Господь дітьми добре, не благословляє – все рівно це повноцінна сім'я. Тому не треба по цьому поводу якось комплексувати, казати, що в нас якесь неправильне життя.
Сім'я – це є сім'я, коли двоє людей зійшлися і навчилися любити по-справжньому одне одного. Тому треба будувати свою сім'ю повноцінно, будувати ці відносини, ту любов, яка має бути в сім'ї. І Господь, якщо благословить, то обов'язково будуть діти. Терпіння і вміння смиритися з цим – це дуже важливо. Саме такий підхід Господь обов'язково може благословити, навіть сотворити таке чудо. Я знаю дуже багато сімей, які не мали дітей по 10 років, по 12 років. Коли лікарі казали, що там вже неможливо аж ніяк. Тобто фізіологія повністю вичерпує можливість зачаття дитини. І діти народжувалися після таких довгих періодів без дитинства. Тому дуже важливо оцей момент для себе запам'ятати. Треба навчитися змиритися, і тоді Господь обов'язково може благословити таку сім'ю. Добре. Досить цікаве питання задали нам наші співрозмовники. На початку літа ми були у Греції та Болгарії. На літургіях побачили деяку різницю. Чому літургія не всюди одинакова? Напевне, літургія, то вона в своєму основному принципі завжди одинаково, вона не змінила своїх принципів, але ви ж прекрасно розумієте, що є такі поняття, як будня літургія, святкова літургія, є у нас таке поняття, як заупокійна літургія. І хоча одна і та ж сама літургія, але по мірі тих потреб, які в нас є, якщо ми святкуємо якусь річницю чи невеликий протяг часу, коли наші близькі рідні почили, ми ж, звісно, більшу частину на літургії виділимо для того, щоб поминати своїх спочилих родичів. Прекрасно можна розуміти, що різниця між нашою літургією і там, в них в Греції і Болгарії рідко використовують екінію оголошених, вона скорочується. Антифони в літургії вони часто використовують тільки один, а не два. Вони це собі своїм таким підходом декларують і пояснюють. Але в нас теж з часом, напевне, будуть якісь корективи розумні. Ми частенько виголошуємо етінію оголошених, хоча в храмі немає тих, хто очікує на підготовку до прийняття віри. Вже по традиції. От греки цього і болгари цього не використовують. Може, це вас спіткало розуміти, що трошки якась різниця є. Але в основному ви прекрасно розумієте, що і початок, і середина, і Євангелія, і Херувимська, і Милість Мира, і інші такі сталі піснеспіви і молитви, вони нікуди не діваються. Літургія одна і та ж. Може, оце тихо на якісь інші бачення на цей. Ні, тим більше є ще таке, що на Великому вході, на Херувимській, поминають людей. У нас, наприклад, тільки священоначалія, але в тих східних церквах буває, що поминають ще імена людей. Так, так, особливо. Я теж бачу цю практику. Ну, хтось щось вчує і воно таке дисонанс. Так, ви цим не переймаєтеся, літургія вона все ж таки одна і та ж сама, але ви розумієте, що є різниця, знову ж таки повторюю, між святковою і будньою літургією, між совпокійною і заздравну літургію, як це прийнято в нас про це говорити. Якщо вас цікавить більш конкретніше, будь ласка, підходьте, якщо конкретніше спитати, що саме вас здивує, тоді будемо намагатися дати відповідь на ваше питання. Інше питання наше. Роками молюсь і ніяк не можу перебороти те, що під час молитви в голову лізуть інші думки. Чи можливо взагалі перебороти ці прояви, чи не варто навіть і пробувати? Думаю, що Тихону буде зручно це відповісти. Насправді, як казали святі, що не розсіяно моляться тільки ангели. Людина на землі, вона не розсіяно молитися ніколи не зможе. Але з другої сторони, молитва, наприклад, святих людей і тих, які вміють насправді молитися, вона набагато сильніше відрізняється від нашої розсіяної молитви. Це все відбувається через те, що людина, на жаль, не осмисляє ті молитвенні тексти, які вона читає. У нас, наприклад, навіть коли ми приходимо на літургію, є така проблема, що ми всі стоїмо і про щось собі мріємо. Ніхто ж не повторяє, ну, навіть ті слова, які вона, ну, людина дуже добре знає і розуміє. Наприклад, «Господи, помилуй» або «Подай Господи». Або ще якісь, які ми можемо знати слова, котрі з літургії в літургію повторюються кожен раз. Вони одні і ті ж самі.
які говорять діякони, як ти ніч. Якщо нема діякона, це священник говорить, що співають на клірусі одні і ті же піснеспіви. Там міняється тільки маленька кількість тропарів в одному місці там перед Трисвятим на літургії. Тому ніхто цього не слухає, ніхто в слова ці ніколи не вникає, і ніхто не намагається повторювати ці слова в себе в умі, коли він присутствує на літургії. І це дуже велика проблема, і з року в рік людина ходить до церкви. Те, що вона би мала робити в церкві, тобто прикладувати усилля до того, щоб своє якось сконцентрувати внимання, увагу свою, вона, наоборот, мріє, щось, якісь плани строїть, або ще якісь в голові в нас крутяться свої думки. Тому така неуважність і небажання переломити свою розсіяність, вона, на жаль, дає такі плоди. Ми не розуміємо, нам здається, що ми щось слухаємо. Звідси виникає проблема мови на службі. Людині здається, що вона не розуміє якісь дуже такі вечірні слова. Але насправді наша неуважність – це корінь проблем. І навіть коли ми вдома стаємо на молитву, ми відкриваємо молитву слов, ми розуміємо, що є така повинність, ми маємо вичитати. Хтось читає просто «Отче наш», хтось читає всі вечірні чи ранішні молитви. Але насправді робить це на такому автоматі, що не вникає зовсім в зміст слів. Саме головне – це треба заставити свій розсіяний розум вдумуватися в ті слова, які ми читаємо. Треба робити хоча б маленькі паузи на кожному, на кожну кому, на кожну крапку, щоб ту частину слів, два, три слова, п'ять, вони мають свою смислову нагрузку. Їх треба пророзуміти, ті слова мають стати нашими словами, і коли вони стають нашими, ми їх звертаємо до Бога. Тільки тоді людина може навчитися хоча б трошки не розсіюватися. Тоді молитися буде легше, тоді думок буде менше, але вони завжди будуть присутні. Тому що дьявол, він сопротивляється нашому бажанню молитися, і він завжди буде нам підсіювати ті чи інші думки. Ну, але велика проблема в нас самих, що от цю зосередженість на молитві ми ніяк в собі не виховуємо. Це такий навик, який дуже важко дається людині, на нього треба потратити дуже багато років. Але якщо цим не займатися зовсім, то він з неба просто так не впаде. Ще питання схоже на це. Раніше мені в церкві було дуже добре, а зараз дуже некомфортно. З чим це пов'язати? І якраз, напевно, і з цим же, що ми говоримо, що не стільки увага йде до того тексту, який ми звершуємо. Як ми деколи бачимо в деяких фільмах, що ті чи інші там протестантські чи інші храми, от всі єдинодушно, всі співають, всі чітко один голос, що настільки це радує. І нам би всім потрібно більш глибше, не стільки устами, стільки розумом своїм, розуміти про те, про що ми молимося. І розуміти ще, перед ким ми це все здійснюємо. Стосовно другого питання, є в богословії таке порозуміння, як передворяюча благодать. Те, яке подається на початку шляху людині, щоб людина, як говорить Святе Письмо, вкусіть і побачити, наскільки благий Господь. Дехто ці плоди отримує вже через якийсь час, пройшовши шлях духовності і переборовши багато чого в собі. А багато хто отримує на початку, відчуває радість спілкування з Богом, радість молитви, радість на богослужіннях. І якщо не потрудитися над собою далі і не поглибити своє знання, не поглибити розуміння тексту, чому ті чи інші тексти? От питаєш тих чи інших людей, чи розуміють вони ті тексти, або точніше, що говориться от, про благорозтворіння воздухів. От ми кожного разу на вечірні, на літургії говоримо про це. І ми прекрасно розуміємо, що не всюди одинакова кількість кисню на планеті. І ми просимо Бога про те, щоб Господь розтворив, розподілив, ну, скажімо так, всюду, щоб був кисень. Бо в тій ж самій пустелі майже не виділяється кисню, а от над лісами, над морями його значно більше. І Господь надає можливість. Ми просимо про те, щоб було якраз нам хватало плодів земних. І про времена мирні. От багатьох спитає із прихожан про времені хмірних, коли священник говорить, що це таке. Ну, більшість скажеш про те, що був мир. Ні, насправді це говориться про мирні пори року. Щоб весна була своїми характеристиками, літо, щоб було своїми характеристиками.
і осінь, і зима, щоб не було збоїв суттєвих, які можуть привести до втрати врожаю, і це призведе до того, що ми багато чого втратимо. Так от, ми на літургіях про ці всі речі молимося. Мало того, ми молимося про те, щоб навіть в ангельському світі був добробут у свишнім мірі. Це про той світ, про ангельський світ ми молимося. Тобто ми, люди, просимо про ці речі. І якби ми якісніше і глибше знали про те, що ми читаємо, і перед ким, саме важливе. Ми ж перед любим новим чоловіком, перед любою людиною, перед начальством, ми намагаємося по максимуму підвищити стан своєї культури і показати себе найкультурнішими. І якщо ми перед Богом цього робити не будемо, якщо ми звикнемо бути на тій же межі, які ми були, тому якраз і не буде ніякого задоволення. А крім цього, шлях до благодаті, він то тернистий, і не варто шукати задоволення в цих речах. І навпаки, святі отці говорять, що якщо ми шукаємо в молитві тільки задоволення, то це хибний шлях наш. Спасіння, воно дається дуже непростим шляхом. Те, що легко прийде, легко і піде, а те, що важко дається, і якщо воно це дійсно якісне, тоді воно має певні свої потуги на своєму шляху. І про це задумовуватися, і про це говорить дуже багато книг і повчань святих отців, як саме потрібно вести себе при молитві. І якщо ви не будете ніякого літературного мати, скажімо так, підтримки ніякої літературної, духовної літератури, і не будете з цим питанням приходити до священників і особисто спілкуватися, от я особисто приходжу і кажу, ось в мене така і така характеристика на початку літургії, всередині літургії, в кінці літургії. Тоді буде важко вам чимось допомогти. Бо ці теж питання загальні. А у кожного з вас, хто задає ці питання, вони мають якусь свою характеристику. Тож теж звертайтеся до своїх священників, або адресно приходьте і задавайте ці питання, і отримаєте адресну і більш глибоку вичерпну відповідь. Інше питання у нас такого характеру. Не можу собі знайти пару. Батьки постійно турбують цим питанням. Сам розумію, що треба діяти, але не хочеться вляпатись. Що краще зробити? Хоча отець Тихон монах, але попросимо його дати відповідь. Він спостерігає за багатьма молодими людьми і знає це питання не сьогодні. Знаєте як? Все рівно треба вляпатись, якщо людина хоче создавати сім'ю, їй треба вляпатись. Якщо у вас є такі категорії понять, щоб не вляпатися, так не вийде. Ідеальних варіантів не буває. І якщо там молода людина робить вибір, шукає ідеальний варіант якийсь, підбирає, щоб не вляпатися, так вона ніколи не зможе нікого вибрати. Треба вляпатися, але із тих всіх способів вляпатися треба вибрати найменший, найлегший. Тому, вибираючи собі спутника в житті, треба дивитися, що я зможу потерпіти. Для цього люди дружать, вони спілкуються до шлюбу, вони вивчають одне одного, вони дивляться, як моя майбутня жінка чи мій чоловік, як веде себе з іншими людьми. Дуже важливо до цього питання підійти конструктивно, а не романтично, як це буває. Люди просто мислять категоріями зовсім іншими. Щоб головне, щоб людина була гарна, щоб можна було показати другим, похвалитися, там в інтернеті фотографію показати, ще якусь. Ну, може, хтось мислить категоріями, щоб був багатий партнер там, чи жінка. У кожного є якісь свої критерії, але насправді треба шукати людину, з якою я зможу прожити все життя. В неї будуть якісь недостатки, і я готовий ці недостатки терпіти. Тому саме головне, з чого починаються відносини, це з уміння говорити. У нас, на жаль, молоді люди зовсім не вміють говорити. І ті сім'ї, які розпадаються, я їх дуже часто бачу, бо вони приходять потім, коли вже не клеїться життя, і вони одне з одним зовсім не вміють говорити. Люди не навчилися довіряти одне одному. Люди не навчилися відкривати якісь свої мрії, якісь таємниці свого життя, яке пройшло. Тобто поняття довіри і дружби в них зовсім немає. Без цього побудувати справжні відносини взагалі неможливо. Тому треба навчитися говорити одне з одним, довіряти одне одному. Коли буде така справжня дружба і довіра, можуть строїтися якісь більші відносини, тобто вже шлюбне життя.
Якщо буде конструктивний підхід, завжди кожен зможе знайти собі чоловіка, відповідно, чи жінку, хлопець. Але якщо просто керуватися такими, ну, романтичними критеріями, то, звичайно, нічого не вийде. Нам буде здаватися, що щось не так, там нам не везе, ми вигадаємо якийсь там вінець безбрачия, якусь завість, ще якісь такі проблеми, які до того зовсім не придатні. Треба взяти і поміняти своє відношення. Якщо буде правильний, конструктивний підхід, то людина обов'язково знайде собі пару. І все це дуже легко поміняти, просто треба трошечки змінити самого себе. Так, і в першу чергу не шукати ангелів, оскільки ми самі не ангели. В другу чергу, якщо ви хочете, щоб в вашому шлюбі було благословіння Боже, то намагайтеся молитися: «Господи, поможи мені, дай мені той розум, щоб я правильно зміг оцінити, якщо це стосується молодого чоловіка, правильно зрозуміти, як мені будувати свій шлюб». Спитати, поспілкуватися з священником, познайомитись там з тим, з тими, ну, людьми, які можуть бути кандидатами на посаду вашої дружини майбутньої, показати цю людину батькам, показати священнику. І не один раз поспілкуватися. І деякі питання порушувати цікаві, які дійсно для вас суттєві, і ви будете бачити, що це є. І багатьом радимо для того, щоб розпочати в правильному напрямку супружнє життя, це взяти на себе якийсь подвиг. Це дійсно дотримуватися постів. Дійсно, от, намагайтеся щиро від душі помолитися. Навіть хоча б ті вечірні і ранкові молитви, якось якісно їх виконати. Після тих вечірніх чи ранкових молитв візьміть там декілька поклонів, ну, візьміть собі там не обов'язково кількості, ну, приблизно там 10-12 поклонів там, чи 20 поклонів з молитвою: «Господи, допоможи мені, щоб мені це питання вирішилося». Взяти до тих чи інших улюблених святих, у яких теж були проблеми в цьому відношенні. Просіть їхньої допомоги, і вона неодмінно буде. Весь же час історії буття християнства люди так жили і обирали собі прекрасних половинок і в нас, на Русі, і в інших, і в Греції, і в Болгарії, і по всьому світу. Господь же дає якусь можливість людям сходитися. І говорити на те, про те, що світ клином зійшовся на вас особисто, це буде дуже недоречно. Це тільки в тому випадку, якщо людина зовсім не хоче нічого потерпіти, а хоче мати комфортне життя, нічого не труднячись. Але ми прекрасно знаємо, що без труда не витягнеш рибку із пруда. І тут потрібно, ви розумієте прекрасно, я частенько це порівняння людям привожу, що для того, щоб навчитися гратись на якомусь інструменті, потрібно віддати дуже багато років уважного і роботи, і кропіткої над собою. А для того, щоб була щаслива сім'я, потрібно не менше. І люди зовсім по-інакшому виховані, ніж ви. І навіть в родині люди не сходяться. В родині часто виникають ті чи інші сварки. А ви хочете прийняти до себе зовсім іншу людину, щоб у вас все стелилося, і щоб не вляпатися, як було сказано. Ні, не бійтеся вляпатися, але щоб ця робота мала глибоке духовне навантаження, і тоді отримаєте прекрасні результати. Про що бажаємо Божої помічі. Наскільки важлива при спілкуванні людей їхня віра, питають нас наші глядачі. Що можна їм сказати на це? А наскільки їх віра? Ну, люди між собою спілкуються, от один із них питає, наскільки важлива віра? От. А якої віри людина, до якої конфесії належить? Так, так, скоріш за все, да. Так, можемо розуміти. Напевне, про відношення до людей, от як до них відноситься, якщо вони іншої віри, наскільки це важливо? Ну, напевно, це важливо, коли людина, ну, шукає собі спутника в житті, це дуже важливо. Ну, а що стосується наших друзів, то це абсолютно неважливо, тому що справжні друзі, вони не можуть ділити, це сугубо лічне питання. Тобто це така віра в Бога, розуміння Бога, формат звернення до Бога, це така наша особиста річ. І справжні друзі, вони ніколи не критикують особисті речі. Якщо це люди хочуть дружити, вони наладжують такі відносини, такого плану. Тому віра, вона зовсім не важлива в тому плані. Друге діло, коли вже це є таке супружнє життя, то воно має бути якось єдинодушне. Тому що люди в супружестві, вони стають як єдине ціле, там не може бути ніякого роздвоєння. А сама по собі дружба, просто таке відношення,
Напевно, сюди можна внести поняття толерантності. В плані спілкування ми маємо бути максимально толерантні. Так, мені дуже сподобався вираз з цього приводу отця Василія Проніна, який похований в монастирі Мукачівському, який являвся духовником багато років в цьому монастирі. І каже, ми повинні приймати всіх людей за людей. І вже з часом, коли вже людина дає про себе знати, якщо ті чи інші недоліки її віри, її переконань мішають, це вже інша справа. Але приймати людину, як людину ми всіх, різних вірувань. Ми не обов'язково маємо йти за ними, за тими віруваннями, і розділяти їхні участі в тій їхній вірі. Але приймати людину, як і Господь всіх прийняв. І той же розбійник, який опинився першим в раю, навіть в Святому Письмі не згадується ні про яку віру цієї людини, якої він був віри, навіть імені невідомо. Але от Господь дав можливість, і людина відкликнулася на цей призив. І ми в чомусь маємо бути, не в чомусь, а в багатьох рисах схожі на Бога. І приймати людину з чистими переконаннями, тобто людину як людину. А вже по справам людини будете бачити, як людина себе веде. Бо прекрасно знаємо, що і серед представників ромського, скажімо так, населення є дуже непогані люди. І можемо констатувати, що і серед неромів є дуже багато людей, які поступають дуже нетактично, некоректно. Це вже все по ходу вашого спілкування ви будете бачати ці всі речі. І не нехтуйте людей через їхні якісь расові чи релігійні переконання. А ми ж йдемо до, скажімо так, до Бога. І якщо ми йдемо до Бога, ми приймаємо спочатку всіх одинаково. І вже потім, коли люди самі від нас, от як в церкві, церква нікого не відхиляє. А люди своїми вчинками самі стають поза межами церкви. Вони самі себе унеможливлюють для спілкування церковного. І з цим же можна порівняти і це питання. Інше наше питання, єдно, дійсно, немало питань, хотіли би встигнути дати на них відповіді. Читав про те, що я прискорений чин соборування. Я не хотів би, щоб мені його читали. Чому взагалі його скоротили? Ну, якщо ви цим питанням цікавилися, то поцікавтеся вже і докорінно, чому саме було дуже багато звернень на синод нашої церкви про те, що родичі багатьох хворих людей в останню мить звертаються до священника і просять напутствувати перед смертю, і вимагають, щоб соборували. Не стільки навіть питають про причастя і сповідь, як про саме соборування. І багато раз ми констатуємо про те, що священник, звичайно, починає з соборування, і вже поки доходить справа до сповіді і причастя, вже нема кого соборувати. Вже все, людина вже не при собі, не при тямі. І є така можливість, дійсно, є той чин, який отримав схвалення. В критичних випадках, коли ми бачимо, що людина може не дожити до сповіді причастя, можемо цей чин використовувати. Це не значить, що всі люди, які є в церкві, мають його використовувати. Ні, чину соборування повного ніхто не відкидав. І навпаки, якщо ви хочете скористатися цим чином, навіть якщо вам будуть і пропонувати скорочений чин, ні, старайтеся все-таки використати повний чин, зусилля над собою. І це питання тільки стосується тих, хто знаходиться на межі життя і смерті. І для них це може бути і то. Або навіть, ну, це все рівно, що сказати, от я хочу причаститися, я хворий, прийдіть до мене додому, відслужіть мені літургію повним чином. Я не признаю причастя, яке принесли, і там їх да, прилучиться, причастити больного. Тому це такі претензії, які трошечки не мають місця. Їх можна розширити багато ширше і довести до абсурду. Тому це було була необхідність така в церкві. Це соборування, звичайно, над хворим, воно не звершується в церкві, коли є таке соборування для всіх. Тому важливо це розуміти. У нас є і чин причастя, і чин і сповіді скорочений, все є. Тому це просто така необхідність. Теж нам задавали питання не один раз про соборування, що не всі священники помазують 7 разів в храмі. Ну ви порозумієте, що якщо один священник на декілька сотень чоловік, то це соборування може зайняти не менше 5-7 годин. І якщо ви на це згідні, то не всі згідні, хто є в храмі, хто прийшов. Як правило, ми це звершуємо
після вечірні, коли вже люди прийшли з роботи, весь день пробувши на роботі, таку велику кількість часу навряд чи вийде виділити, і тим більше, що вдома очікують дітки, яким треба теж, і члени родини, яким треба теж уваги належної віднести. І тому майте на увазі про ці речі, що якщо є велика кількість соборуючихся, священник вичитує, читає сім Євангелій, ті молитви, які там належні. Але інколи дійсно немає можливості, щоб сім раз помазувати. І помазують один раз. І не бійтеся, приймайте це на віру. І ці речі теж дійсні. А тим більше зараз є прекрасна можливість вибрати. Ви знаєте, що ті чи інші, і навіть можете спитати священника, скільки раз ви помазуєте. Якщо один раз, якщо вам це не подобається, будь ласка, питайте, де помазують сім раз. І йдіть до того храму. Є в нас ще таке питання стосовно теж релігійної практики. Як відноситись до того, що в деяких храмах не приймають записки, якщо людина не причастилась останні півроку або рік? Отже, коментуйте. Ну, відноситися, звичайно, треба з порозумінням. Тобто є якась церква, є якась община, є якийсь приход. І люди там мають якісь правила. Може, це навіть не правила, може, це примха якогось конкретної людини, яка сидить в тій церковній лавці і пише записки. І коли ми приходимо в такі місця, дуже важливо проявити увагу. Бо в нас недавно в монастирі була така історія, прийшли люди, хотіли записати своїх рідних, близьких. Ну, ми на літургію не записуємо людей іншої конфесії. На паніхіду записуємо, на псалтир записуємо. Ми помолимося за людей любої конфесії, але не в літургії, тому що це таїнство. Ми людям намагаємось пояснити, вони на нас кричать, вони закатують істерики. Треба визивати охорону для того, щоб заспокоїти людей, тому що таке творилося в церковній лавці, що просто було страшно. І це все береться з того, що людина приходить з таким опломбом, що я розумію, як має бути, я знаю, як правильно, і починає добиватися, не поважаючи тих людей, які живуть, ну, наприклад, в нашому монастирі. Є така поговорка, що в чужий монастир своїм уставом не ходять. Тому якщо ми прийшли щось просити, ми не маємо права вимагати. Ми ж просимо, помоліться за моїх рідних. Ми кажемо, можемо помолитися так і так. Тому якщо ми попали в таку ситуацію, вона дійсно безглузда. Це є неправильно, ніхто не має права судити, ходить людина в храм чи не ходить, причащається чи ні. Але якщо вже сталася така прикрість, треба або когось другого попросити, або знайти старшого в тому, напевно, це було в якомусь монастирі, спитати когось старшого. Щось в мене така ситуація, в мене не приймають записочку. Головне, ну, не закатувати таких сцен, які, на жаль, дуже часто бувають. Людина впевнена в своїй правоті, вона приходить і починає доказувати, і все це перетворюється в страшний скандал. Тому треба розуміти, що ми молитви просимо, ну і ця просьба має мати такий адекватний характер. Це дуже важливо. Але це насправді неправильно. Тобто ніхто не має права відказати, якщо таке сталося, треба покликати або настоятеля, або когось із старших, тому що це, як правило, происходить в церковній лавці. Там люди можуть мати якісь, ну, свої погляди на життя. Дуже частенько без відома навіть настоятеля ці речі. Дуже ще цікаве питання, схоже на дане питання. Щоб молитва була сильною, кажуть, що потрібно дати на службу в 9 храмів або монастирів. Хтось каже в 12, а хтось взагалі на 40. Чи правда це? Ну, це теж відноситься до тих речей, коли люди не до кінця розуміють, про що йдеться. І такі зовнішні чинники для людей набувають якогось дуже великого значення. Зовнішні речі, а не переміна мені. Який я був, такий залишився, а от мені дайте послаблення в тих чи інших моїх речах, які в житті мене спіткали. Але якраз частенько і буває те, що вас спіткало, це є можливість змінити вас. І Бог деколи допускає ці речі, не деколи, а часто, щоб через ці непрості обставини ми змінилися на кращу сторону. Нам це не всім подобається, як нас лікує Господь. І намагаємося якось по-інакшому реагувати. І насправді в церковному вченні не існує таких порозумінь, як давати на певну кількість літургій. Ми знаємо про 40 уст, про ті, що на протязі 40 днів усилена молитва йде про тих чи інших людей, про яких ми просимо. І знаємо прекрасно, що в тих чи інших людей бувають певні обставини життєві, коли люди заслуговують на якусь особливу молитву і не встигають самі. І все ж таки не забувати, що ми не зможемо за когось поїсти і за когось книгу прочитати. Потрібно своє життя проходити самим.
І як пише Святе Письмо, багато чого може молитва, яка йде в допомогу. Тобто, коли ми самі молимося і приєднуємо до молитви і просимо, щоб за нас ще хтось помолився, тоді воно має ознаку. Але якісь специфічні такі брати до уваги цифрені там, знаки 3, 9, чи, там, чи 40, чи ще більше, воно не має якогось такого особливого напрямку. Я собі так розумію, як священник. Ти, Стіхон, добавте. Це стара історія. Я її ще називаю церковною магією. Тому що в людей не просто заказати 40 мост, їх треба в 9 монастирях, в 7 монастирях, там специфічно якось це зробити. Людина просто вірить в це магічне число і в якісь особливі місця. Сама вона зовсім не розуміє. Це такі плоди нашого суєвір'я. Воно дуже притаманно людям, котрі зовсім не розуміють, що таке молитва, як отець Василій казав. Якщо людина сама не молиться, то та молитва, яка за неї в церкві звучить, вона не має ніякого плода, тому що вона підтримує насправді, але нема кого підтримувати, коли людина сама не молиться, тому вона абсолютно не має ніяких плодів. Дуже важливо не грати в цю кабалу, в магію чисел, а просто молитися. У нас є такі рамки, вони дуже удобні. Хтось на 40 днів таку от просьбу. Він і для себе бере подвиг 40 днів молитись і просить, щоб церкві за нього помолилися. Хтось хоче рік, хтось хоче там декілька днів. Але це має мати визначений срок. Я його визначаю тільки для того, що я сам буду молитися, наприклад, 40 днів. Ну і 40 днів прошу, щоб помолилися ще в монастирі або в храмі священник. Тому це обосновано. А просто гратися цифрами, щоб більше заказати і в якихось особливих місцях, то це магія. Як ми всі прекрасно знаємо, що для спасіння тонучих потрібна і їхня особиста участь. Є таке в нас ще питання. Я не згідна з батьками у виборі вузу. Батьки дуже наполегливі. Хоч дому тікай. Чи варто піти на принцип? Між дітьми і батьками завжди бували і є непорозуміння, і будьте дуже в цьому плані уважні. Набагато легше створити конфлікт, ніж піти на порозуміння. І ви порозумієте, що батьки вже якусь частину життя прожили і в чомусь набагато змістовніше і краще розбираються, ніж ми. І інколи варто прислухатися, да не інколи, а в великій частині. Ми ж чуємо про заповідь, яка говорить, що слухай батька і матір, і благо тобі буде. Одна із заповідей старого заповіту говорить про це, не говорячи про новий заповіт, що ну, повинно. Якщо це має якісь дуже крайні прояви, ну тоді вже радьтеся, родичів долучайте. Має же бути дідусь, бабуся і інші родичі, які б могли допомогти в вирішенні цього питання. Але насправді дивіться, адже батьки платять за навчання. Батьки ту дитину годують, одівають, дають їй кров над головою. І дитина ще має таку дерзу заявляти, що я там піду на якийсь перекор. Це дуже дерзко. Це все спричинено тим, що людина не має повної відповідальності, як побудовано це життя. Якщо би прийшла молода людина і сказала, мамо, тато, от в мене є стільки-то грошей, я сама себе забезпечую, я хочу бути спеціалістом в тій галузі. Я йду в той вуз, ви на мене не ображайтеся, я от независимо, самостійно йду вчуся. Це було б дуже красиво і правильно. Але вирішувати за них, беручи від них все, що нам потрібно для життя. Тобто діти завжди вважають, що батьки їм просто винні все, а вони самі розпоряджаються. Ця свобода, яка нам надається, коли ми дорослішаємо, вона буває повноцінною тільки тоді, коли ми вміємо самі себе забезпечити. Про це дітям перехідного віку треба не забувати. Вони на це, на жаль, забувають. Вони відчувають себе дорослими, але повноти дорослого життя не знають. Ще раз таке питання, бо вже наш час приходить до кінця. Мій дід подарував мені хрестик без розіп'яття. Ношу його давно, він мені дорогий. Тітка каже, що хрест без розіп'яття неправильний. Як мені бути? Я думаю, що зображення хресного знамення, воно дійсно має якісь канонічні рамки. І ви підійдіть до священника, він нам розтлумачить це ваше питання, покажіть цей хрестик. Так, так, якщо це. Насправді ми знаємо прекрасно, що є в церкві у нас хрести. На куполах жоден хрест не має розіп'яття, який символізує знамення спасіння нашого вже той час, коли Господь вознісся. І не завжди це доречно зображувати.
У нас є і ті зображення, і ті освячені. Так що, будь ласка, майте це на увазі. Ще одне питання у нас таке. Перед причастям дитина з'їла печиво, і священник не дав їй причастя. Дитині лише 4 роки. Як правильно тут зорієнтуватися? Кажіть, отче. Дуже правильно. Тому що дитина вже розуміє, за дитиною вже можливо говорити. І якась педагогіка в цьому плані має бути. Якщо мама там не догледіла, дитина вже буде розуміти, що це не просто якийсь такий особливий ритуал, коли все може. Вона вже буде відчувати, що має бути піст, хоча б такий. Не їсти, нічого не пити зранку. Тому це дуже добре. Навіть якщо батьки самі мали б не вести дитину до причастя, сказати, що ти це зробив, більше причащатися не будеш. Хіба вже в слідуючий раз. Тому це дуже важливо. Дитинці до року, яка не розуміє нічого, ще можуть і дозволяють. А вже дитина, яка має свідомість свою, вона сама усвідомлює, що вона робить, вона має нести відповідальність. Тому це правильна педагогіка. Так, я думаю, що священник теж старається це робити тактично. У нас теж бувають не раз такі питання. І, по крайній мірі, якщо бачимо, що люди не часто у церкві, якось можна піти на зустріч. Якщо це люди, які постійно бувають в церкві, то зовсім інакший підхід до цього питання, щоб було благовіння. Бо тоді воно буде мати ознаки благодаті, коли ви розумієте, до чого ви йдете. І коли дитині пояснюєте. Щоб не просто це мало кулінарний якийсь напрямок, що ви ту чи іншу страву, пусть навіть святу, отримали і щось зміниться в вашому житті. Ні, тут зовсім інакший підхід. І вивчайте, і воно буде мати зовсім інакші наслідки в вашому житті. Дуже дякую, Тихону, за прекрасні змістовні відповіді. А вам дякуємо за участь в нашій передачі. До нових зустрічей в ефірі.